порівнюю вентилятори двигуна, зрізаю зайвий пластик та шліфую щілини. Вітаю, друзі! Це продовження будівництва мрії. Знаю, ви довго чекали на цю серію, я теж. Тож сьогодні розповім про складнощі, з якими стикнувся, та почну збирати двигуни. Нагадаю, що це друга серія, якщо ви не бачили попередню, то раджу спершу подивитися її, а вже потім вмикати цю. Заварюйте чайок та приємного перегляду! Основна причина, чому я закинув цю модель, бо вона дуже крива. Особливо мене потішила стиковка цього носика. Знизу щілини в міліметр. В районі кабіни так взагалі проміжок оно, який гуляє. А якщо подивитися в іншій площині, тут утворюється горбинка. Ще з цікавого – відділення шасі. Як би ти не клеїв ті деталі, всюди вилазять дірки. Не те, щоб маленькі нестиковки, тут вони всі в міліметр. Там гуляє пластик, тут щілини, точно такі з іншої сторони. Ну, така от весела моделька. Ну і взагалі по корпусу гляньте, скільки цих швів. І всі вони точно такі, знаєте, міліметрові. Треба довго сидіти та шліфувати. Не знаю кому як, а мені цей процес не дуже подобається. Саме через це я втратив хист до моделі. Але то ладно, я нарешті знайшов натхнення виправити все це та зробити мрію мрії. Аби відволіктися, цю серію хочу почати з чогось нового, а саме з двигунів. На мрії встановлено двигуни D18T. Це турбореактивний двоконтурний трьохвальний двигун виробництва Моторсіч. Розробкою ж займалося конструкторське бюро «Прогрес». Обидва заводи знаходяться в місті Запоріжжя, можна сказати, на одній території. За часи повномасштабного вторгнення ці заводи піддавалися масованим ракетним ударам з боку терористичної держави Росія. Ця країна вміє лише руйнувати. Дякувати нашим воїнам з кожним днем власників паспорту Росія стає все менше і менше. Двигун складається з 7 деталей та має уявні форми лопаток вентилятора та турбіни. Повітрозабірник взагалі увесь в облої. Аби збільшити привабливість двигунів, в мене є набір фототравлення від Metallic Details. Тут є все необхідне, аби замінити видимі елементи двигуна. З нового Metallic Details випустив набір доповнення, надруковане на 3D принтері. Він вміщує комплект деталей, аби повністю замінити внутрішнє наповнення двигуна. Таким чином, у мене є дві версії доповнення. Порівняю їх та оберу найпривабливіший варіант. Metallic Details – це український виробник доповнень до масштабних моделей. Асортимент налічує безліч позицій, основний елемент яких – це фототравлення. Тут можна знайти набори для цивільної авіації, маленьких літачків, бомбардувальників та навіть таку імітацію пропелера, що обертається. Підтримай українського виробника та зроби свою модель унікальною. Посилання залишаю в описі під відео. Мені дуже подобається, як виглядає фототравлення. Кожна лопатка витончена та струнка. А коли задаєш необхідний кут, то з плоскої деталі утворюється завершений об'ємний елемент. В наборі до фототравлення є оптічники зі смоли. Thank you.
Порівнюючи з пластиковою деталлю, самі бачите різницю. Можна нічого і не коментувати. Двигун з таким наповненням значно змінить вигляд моделі. Мені здавалося, що симетрично вигнути лопатки буде складно. На ділі ж нічого подібного. З першої спроби вдалося підібрати ідеальний кут, так що всі лопатки виглядають симетрично. Збираю гондолу двигуна та оцінюю результат. Найбільше мені сподобалось, що тепер двигун просвічується наскрізь. На готовій моделі всі 6 двигунів будуть по-своєму грати та переливатися. Тепер черга надрукованих деталей. Тут все помітно швидше. Прибираю підтримки та можна одразу з'єднувати деталі. Велика перевага цієї деталі, що сопло турбіни монолітне, без жодних швів. Порівнюючи з пластиком, контур надрукованої турбіни наближений до прототипу, тому цей варіант буде більш копійним. Ще одна особливість – надрукований повітрозабірник, який ідеально стикується з вентилятором та має трохи більший діаметр. Мені подобається, що двигун з водотравленням просвічується наскрізь, а лопатки вентилятора виглядають більш технологічно. Хоча у надрукованого вентилятора ці лопатки більш копійні та мають об'ємний профіль. Тому я вирішив об'єднати набори. Задня частина з надрукованих деталей, а вентилятор з фототравлення. Таким чином він просвічується, та на мій погляд, саме в такій комбінації двигун виглядатиме як треба. Друзі, дякую за каву, та окрема дяка моїм спонсорам. Ваша підтримка допомагає розвивати український контент. Дякую. Зачищаю всі деталі та готую їх до фарбування. Деталі гондоли теж потребують доопрацювання. Треба зашпаклювати отвори від штовхачів та прибрати рамки, необхідні для позиціонування деталей. Складність цієї моделі в тому, що вона має багато однакових деталей, які треба однаково обробляти. Через монотонність дій процес може швидко набридати.
отвори заливаю рідкою шпаклівкою. В ідеалі кожен шар шпаклівки треба сушити декілька діб, а лише потім шліфувати. Це пов'язано з тим, що шпаклівка має велику усадку. Якщо не витримати цей час, шпаклівка обов'язково стягнеться та проявить всі недоліки. А поки шпаклівка сохне, розповім про маркетплейс Violity, де ви можете придбати чи продати масштабну модель за аукціонною системою торгів. Violity налічує безліч розділів, один з яких повністю присвячено масштабним моделям, де ви можете знайти рідкісний набір літака, олов'яну статуетку із Зоряних війн та навіть свічку розжарювання для ефірного двигуна авіамоделі. Тут є бронетехніка, автомобілі та цілий окремий розділ для мотоциклів. Виглядає цікаво та ексклюзивно, а головне, що торги починаються з 1 гривні. Також є лоти з фіксованою ціною, які можна одразу придбати. Але мені більше подобається саме аукціонна система, щоб відчути азарт та позмагатися в торгах. В розділі «Діорами» зручно виставити на продаж свою роботу чи знайти готову діораму на подарунок чи у власну колекцію. Моє улюблене – залізниця. Тут можна знайти все необхідне для створення макету вдома. Будинки, вокзали, рейки, рухомий склад, декодери та багато чого іншого. Раджу завітати на Violity та знайти модель для себе. Перед фарбуванням обов'язково ґрунтую та шліфую деталі. Після друку на них залишаються незначні дефекти. Ґрунтовка заповнює сходинки друку, а після шліфування поверхня стає ідеальною. Сопло спершу задуває хромом, а потім затіняє вороненим відтінком. Так металік стає більш глибоким з ефектом жаросійкої сталі. На фото прототипа сопло турбіни має помітне розділення на секції. Мені стало цікаво відтворити такий малюнок. Зробив розгортку по контуру деталі та відправив файл на плотерну різку. Результат мені сподобався, але треба приглушити контраст металіка. Цей ефект видно лише під певним кутом. Якщо дивитися прямо, то складно щось помітити. Несучі елементи сопла мають пофарбовані білі та металеві вставки. Для металевих панелей я вирішив замішати синій металік. На фото видно легкий відблиск синього кольору. Спробую його повторити. Цим металіком я взагалі промахнувся. Це не турбіна, а якийсь Obelix.
буду переробляти. А поки на швидку руку перебуває контраст матовим алюмінієм. Зібравши двигун, зрозумів, що з фарбуванням треба далі експериментувати. Приглушивши контраст, стало трохи краще, але все одно буду перефарбовувати в пошуку правильної фарби та послідовності нанесення. На рахунок вентилятора хочу почути вашу думку. Вставляти надрукований чи все-таки той, що з фототравлення? Пропоную в коментарях провести голосування. Приєднуйтесь! Повертаючись до фюзеляжа, як би я не намагався підрізати пластик, знизу все одно залишається велика щілина, хоча в профіль стикується майже ідеально. Ще знайшов панель, яка просто стирчить назовні, прямо помітна сходинка, тож роботи зі шліфуванням тут вдосталь. Ладно, друзі, пішов я монтувати для вас цю серію. Сподіваюся, такий формат відео вам сподобається. В ньому я хочу показати моделювання, як воно є, з ваганнями, експериментами, помилками та своєю особливою атмосферою. Пишіть в коментарі свої думки та побажання. До зустрічі, друзі!